Слава Тобі, Царю віків! Повідкидайте геть від себе гріхи ваші і зготуйте собі нове серце і дух новий. Слава Тобі, Царю віків! Господь з вами. І з Богом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Ісус промовив до народу і до своїх учнів, кажучи: на катедрі Мойсея розсілись книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять. Бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тягарі не під силу, тяжкі, і кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди. Поширюють свої філактери і побільшують свої китиці. Люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоби люди звали їх учителем. Ви ж не давайте себе звати учителем. Один, бо ваш учитель, ви ж усі брати. Та й отця собі теж не іменуйте на землі. Один, бо у вас отець. Той, що на небі. Ані наставниками не звіться. Один, бо ваш наставник – Христос. Найбільший з вас буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений. А хто себе принизить, той буде вивищений. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Шановна наша любна сестра законна, кохання в Христі, браті і сестри, любі Божі діти. Євангелія Святого Матея, 23 розділ. Сьогодні Ісус нам говорить таку цікаву річ, правдиву, влучну, але теж дуже допасовану до нас і не тільки дослівну, але й переносну. Читаємо, що говорить Ісус ці слова: не беріть прикладу з фарисеїв, не називайте себе отцями, батьками, вчителями, наставниками, тому що один ваш батько і наставник – це Ісус Христос. Важливе є те, щоб ми могли правильно зрозуміти ці слова. І не йдеться тільки про само слово, тому що слово, воно і дуже важливе, це правда. Бог словом сотворив світ, людину сотворив, небо і землю, весь космос. Але, власне, теж є слова, котрі читаємо святого Павла Апостола в його посланнях, коли він говорить: покажи мені свою віру словами, а я тобі покажу свою віру вчинками. І це є дуже влучне до сьогоднішнього уривку святого Писання. Ісус запрошує нас до того, щоб ми не зупинялись тільки на словах, але щоб ці слова підтверджували наші вчинки. Так насправді Ісус говорить сьогодні нам те, що я тебе звільняю з того, що ти мусиш або себе, або когось звати вчителем, наставником, батьком, але зобов'язую тебе до того, щоб ти поступки свої, вчинки мав такі, які будуть гідні називатися вчинками батька, вчинками учителя, вчинками наставника.
Власне, так як візьмемо за приклад родину, коли двоє людей одружуються, мають нову сім'ю, кожен з них має своїх батьків, але невістка чи зять до батьків своєї дружини або чоловіка говорить «тато», «маму», хоча це не є їхні батьки. Чому так говорить? Тому що є повага, є пошана. Теж повернемось до святого Павла Апостола, який каже своїм учням, своїм послідовникам відноситись до сестер, до жінок вашого віку, як до своїх рідних сестер у Христі, відноситись до молодших, як до своїх дочків, до своїх дочок, дітей, відноситись до старших, як до своїх матерів. І можемо сказати, що на перший погляд це суперечить сьогоднішній Євангелії. Але коли святий Павел Апостол вчить своїх послідовників так шанувати людей, як ми шануємо батька і матір, навіть може і називати їх, дуже часто я десь в своєму житті чув такі вирази, бачив такі ситуації, можливо, сам десь не раз комусь кажу, хоча маю свою рідну матір, але кажу маму, тато комусь, так з якоїсь поваги, навіть з такої близької дружби, приязні. Власне, це є відношення, які з одної сторони довіряють людині цій, а з другої сторони зобов'язують. Тому що, коли ми почуємо в свою сторону такі слова, то, власне, вони нас зобов'язують бути правдивими вчителями, які вчать тільки про Бога, бути правдивими батьками, матір'ю, отцем, який дає духовне життя людині, бути наставником, тобто бути тим, котрий вказує дорогу, яка виключно веде тільки до Бога. Але Ісус говорить, щоб ми не запобігали за цих слів, тобто не заботились про те, щоб нам так говорили отче, маму, учителю, наставнику, але не звільняє нас з того, щоб ми були такими. Тобто маємо бути в своєму житті такими людьми, які дають життя, які вказують дорогу, які вчать, як потрібно жити з Богом, але не просять, щоб їх називали якимись професорами і так далі. І, власне, коли Павел Апостол вчить ці нові спільноти церковні, щоб так відносились до себе, щоб це була одна сім'я, одна родина, що і, власне, сьогодні це є завдання церкви, щоб в парафії якомога краще вилучити всяку анонімовість і запровадити атмосферу сім'ї, родини, щоб люди один одного знали, так як папа Франциск в одній з своїх проповідів говорив, що добрий пастир, добрий священник, він навіть знає, як собаку звати в парафіянина, тому що він про нього все знає. І, власне, ці слова теж покриваються з таким уривком Святого Писання в Євангелії, коли до Ісуса прийшла матір Його, рідні, родичі Його, прийшли Його брати, і Ісус каже, не тільки вони, не тільки матір, брати, моя родина, але ви, котрі слухаєте мене, котрі слухаєте Боже Слово, котрі виконуєте волю мого Отця, котрі це Слово впроваджуєте в життя, ви є для мене батько, матір, брат, сестра. Тобто, бачимо, як це все пов'язане з собою. То про що так насправді сьогодні говорить нам Ісус Христос? Коли ми дивимося, що цей уривок Святого Писання, цю Євангелію, пише святий Матей, знаємо, що він зі своєї професії був людиною теж якогось вищого класу в тоді, тому що сидів на тій митниці, пили кому-небудь не довірять такої роботи, такого обов'язку. Це мусив бути хтось, хто вмів заробити, можливо, часом обманути. Я не кажу, що святий Матей це робив, але, можливо, теж мав такі здібності, знав, як це все зробити, вирівняти все до нуля, щоб не було боргів, щоб був
заробіток. Ця людина мусила бути господарем, мусила бути хитрою, а в своїй професії мусив мати характер вникливий. І тому він про ці речі описує, почув, як Ісус вчив, як проповідував, і не пропустив цих слів, тому що вважав, що вони є потрібні для нашої віри, для того, щоб увірити в Ісуса, який є правдивим вчителем, правдивим батьком, наставником. І з одної сторони, святий Матей нам сьогодні показує, що Ісус Христос є єдиний Бог, єдиний вчитель, неповторимий, батько найправдивіший, наставник найрозумніший. Але каже, щоб ми слідували за ним, але не хотіли, щоб на нас казали вчитель, батько, остаточно скажемо, щоб ніхто нас не називав Месія, пророк, а можливо і Бог. Власне, не маємо боротись в житті за те, щоб шукати якісь пагони, звання, якийсь рівень. Скажемо, в суспільстві не йдеться про те, що ми не маємо права мати якоїсь поваги чи осягнень, але не повинні ставити все це на перше місце. Тому що на першому місці є моє життя з Богом, мої відношення з Ним, а також те, що випливає з цієї любові, яку маю в серці до Бога і до ближнього. Тобто свідоцтво про Бога. Розповісти тим, котрі ще Його не знають, що є Господь, якому залежить на кожній людині. І, власне, сьогодні скажемо так, що Ісус так насправді, Він не забороняє нам говорити комусь, учителю, отче, наставнику, але попросту нас з цього звільняє. Щоб це краще зрозуміти, ще пригадаю таку ситуацію, про яку ми вже, можливо, чули, що коли я в дитинстві приготовлювався до першої сповіді, першого причастя, і, власне, це відбувалось вдома, бабуся, мама мене вчили молитов, катехізму, науки церкви. І коли я запитав маму, чому Божі заповіді все нам забороняють робити, чому так багато є не можна, не можна красти, не можна вбивати, не можна судити. І тоді мені, маленькій дитині, тоді 5 років я мав, так по-простому мама пояснила, що Божі заповіді – це не якісь там запрещення, закази, заборона, а це обітниця. Якщо будеш мати Бога в серці, то Бог тобі обіцяє, не будеш красти, тому що маєш Бога в серці. Не будеш судити, тому що маєш Бога в серці. І так, щоб я це зрозумів, каже, якщо ти йдеш в дитячий садочок, і я тебе одіваю в пальтішко, якщо ти цього пальта не знімеш, то не змерзнеш. Я тобі обіцяю. Я не запрещаю тобі не мерзнути, а я обіцяю, що ти не змерзнеш. Коли ти візьмеш з собою кусочок хліба в дорогу, то я не забороняю тобі бути голодним, тільки обіцяю, що ти не будеш голодним. І так до сьогодні десь, проходячи семінарію, монастир, будучи священником, далі в такий спосіб розумію ці заповіді. І сьогодні, коли читаємо цю Євангелію, можу, власне, в цьому ключі теж собі пригадати, з вами поділитись такою, власне, думкою, що Ісус не заборонив нам називати один одного тато, маму, вчитель, наставник, але звільнив нас. Не мусиш, тому що є один Бог, який є батьком правдивим. Не мусиш комусь кланятись, комусь клянчити, не мусиш унижатись, тому що є Господь, який є і вчитель, і батько, і наставник, і порадник, і утішитель. Але маємо жити так, і з цього нас ніхто не звільняє, щоб ми були для інших в практиці, своїм життям, були тими, котрі будуть давати це духовне життя, радість, потіху, підтримку, допомогу, науку, будемо вказувати правдивий шлях до Бога і самі цим спасенним шляхом йти до небесної нагороди. Амінь.